В Україні утворилося понад 800 об'єднаних громад, націлених на системне зростання. Але економічний розвиток починається зі знання своїх ресурсів у співпраці бізнесу, громади та влади для реалізації інвестиційного потенціалу. З чого почати? Зібрати релевантну інформацію про наявні земельні ресурси та створити відкриту геоінформаційну систему. Завдяки цьому мешканці громади отримують контроль, громада – додаткові фінансові надходження, а бізнес – прогнозованість. Пілотна програма проєкту USAID «Агросільрозвиток» довела, що це можливо. Ківтівська громада вже отримала 2700 гектарів землі, збільшила надходження від плати за землю на 16% у 2018 році та перспективно на 50% у 2019 і планує своє майбутнє. Пункти збору та створення сміття, ринок, стадіони, екосело, пункти прийому і зберігання сільгоспродукції, системне зростання та економічний розвиток на місцях. Влада, громада, бізнес.